На календарі 13 жовтня, вівторок. Сонце зійшло о 7 годині 5 хвилин, захід о 18 годині 10 хвилин. За народним календарем 13 жовтня вшановується пам'ять святого Михаїла, першого митрополита Київського. В цей день селяни витрушували зі своєї постелі стару солому і спалювали її від зурочення недобрим оком і для того, щоб прибавити ходу зимі. 13 жовтня спостерігали за журавлями. Якщо вони вже відлетіли, значить буде рання і холодна зима. А ось якою буде погода 13 жовтня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 13 жовтня 2015 року у Миколаєві та області хмарна погода протримається увесь день. Вітер північно-східний 4-6 метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме 767 міліметри ртутного стовпчику. Вологість повітря 42%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик показуватиме плюс 3, в день 8 градусів вище нуля. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в таких межах – плюс 2, плюс 3, в день 5-7 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овен. Ви щаслива людина. Поки всі думають про те, як би скоріше впоратись з роботою, ви сміливо можете обміркувати свій майбутній відпочинок, адже ділові питання вас сьогодні не будуть тривожити. Від вас керівництво не потребує сьогодні більше, ніж простої присутності. Тілець. Складність цього дня полягає в тому, що всередині вас буде відбуватися боротьба. Бажання відпочити і розслабитись буде змагатися з почуттям обов'язку і відповідальності. Думки про відпочинок доведеться все-таки залишити до вечора. Робота, що вимагає вашої уваги, саме сьогодні повинна бути зроблена на совість і в строк. Близнюки. Дещо вимагає від вас серйозних рішень і вчинків, тому зосередьтеся. Саме це допоможе вам зібратися в одне ціле і прийняти вірне рішення. І не варто навіть думати про те, що буде, якщо ви цього не зробите. Рак. Сьогодні вам варто гарненько приготуватися до тривалого і нудного дня. Необхідність переробити купу справ за рекордно короткий термін змусить вас подивитися на речі по-іншому. Не думайте, що можна чимось сьогодні знехтувати. Лев. Сьогодні ваше неробство дозволить спостерігати за тим, як все оточення метушиться і бігає в спробі зловити вчорашній день. А вам при цьому можна тільки посміхатися і будувати плани, оскільки навіть найсерйозніші справи краще не вирішувати сьогодні. Діва. Зірки рекомендують зосередитись на роботі. Зробити це буде дуже важко, але доведеться себе пересилити і зробити все, що запланували. Постарайтеся триматися подалі від начальства, а то всі ваші промахи в минулому можуть нашкодити майбутньому. Терези. Сьогодні вас будуть переслідувати думки про тепло і відпочинок, але всупереч цим солодким мріям вам доведеться все-таки постаратися завершити всі справи. Зате ввечері ви зможете безперешкодно поринути в теплу ванну і випити чогось розслабляючого. Скорпіон. День буде складним, тому запасіться мужністю і терпінням дожити до вечора. Тим більше, що чорна смуга у вашому житті вже закінчується, так що з гордо піднятою головою вирішуйте всі питання і сміливо додому. Стрілець. Проблеми на роботі бувають не тільки у вас, тому скаржитись на свої невдачі оточуючим не варто. Це тільки розжарить обстановку і зробить спілкування з близькими людьми не таким теплим. Дочекайтеся вечора і з почуттям виконаного обов'язку вирушайте додому. Козиріг. Сьогодні ви належите до числа тих, хто може спокійно планувати своє майбутнє. Усі задумані плани і мрії здійсняться вже дуже скоро. Водолій. Сьогоднішній день вам доставить ще більше занепокоєнь, ніж попередній. Незважаючи на всі ваші очікування від цього дня, він виявиться зовсім іншим. Але це не так погано. В цілому все пройде чудово. І все завдяки настрою, працездатності і готовності вирішувати всі проблеми. Риби. Бажання забути про все саме сьогодні краще залишити на потім. Можливо, це буде дуже складно, а комусь і зовсім неможливо. Але іншого виходу немає. Ваші рідні потребують сьогодні вашої допомоги, і навіть якщо вони про це не говорять вам відкрито, знайте, вони дуже цього чекають. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!